Ми у Львові в одному з найбільших містечків для переселенців. Зараз тут мешкає близько тисячі людей. Серед них і Оксана Дубек з Маріуполя. Ще рік тому разом зі своїм стареньким батьком вони під шквалом обстрілів росіян залишали рідне місто. Тоді на Азовсталі залишився чоловік Оксани. І він майже не виходив на зв'язок. Тож, яким є життя в окупації? І чи повернувся чоловік Оксани, який таки опинився у полоні? Яким є життя тут? Зараз довідаємось. Пані Оксан, я буду різні питання задавати, може якісь дуже чуттєві. То ви мені скажіть, за цей рік, що минув, ви часто плакали? Так. Через що переважно? Мабуть, і через Маріуполь, і за через чоловіка. Не через чоловіка, як жінка, яка чимось ображена, а через чоловіка, що його нема поряд. Мабуть, за цього. Ви не боялися сльози показувати свої, чи ви тихенько десь? Дітям не показувала. А люди інколи бачили в кадрі. Тому що, коли камера і журналісти задають питання, то ти не можеш відійти і поплакати. Як вам тут живеться вже цей рік? Добре. Тихо, затишно. Ну, я Львів люблю. Просто. Чи ви могли б колись собі подумати, що все ж таки ви будете жити у Львові? За 1200 з чимось кілометрів від рідного Маріуполя? Мабуть, жити ні. Діти тут, я, родичі, ми приїздили до Львова і доволі часто. Але що я буду тут жити, я навіть не мріяла про це. Тому що, ну, якось життя було розмірене вже, є в тебе робота, є в тебе будинок, є друзі. І ти розумієш, де ти живеш і для чого ти живеш. Ну, а так вийшло, що війна зробила Львів другим рідним містом. Напоки. Ви думаєте, що вертатися? Ви знаєте, перший рік я була впевнена, що ми повернемося і будемо жити в Маріуполі. Тепер, коли вже чоловік повернувся з полону, коли він пішов далі захищати країну, і ми мали час між цим, коли були разом, ми думали дуже багато, ми говорили про це багато. І я не впевнена, що ми можемо жити в Маріуполі. Зрозумійте мене, коли ти знаєш, де були захоронені твої сусіди, стояв будинок, в якому дуже багато захоронено внизу, і орки тільки вигребли. І зі сміттям вивезли. І навіть не через це. Ми повернемося до Маріуполя. А я впевнена, що ми повернемося, тому що я все-таки будівельник, і я буду його відбудовувати. Там залишилися люди. І не всі вони проукраїнські. Не всі проукраїнські. Не всі. А який відсоток? Мені завжди було цікаво в Маріуполі, скільки людей проукраїнських було до війни, а скільки проросійських? Ну, може, це суб'єктивна така думка, тому що я не бачила всю картину міста, але я ж дуже довго живу там. Ну, відсотків, мабуть, 25 Маріуполя чекали Росію. Це дуже великий відсоток. Тому що є велика частина людей, які байдуже. Ось це теж поганий відсоток. А це скільки їх? Ну, десь відсотків 30. Мало що на проукраїнських залишається? Так, так. Але той відсоток проукраїнських
маріупольців, він такий сильний і потужний, що нас не змогли зламати навіть ота кількість. В 14-му році при Януковичі, коли тоді спробували захопити місто Маріуполь, нас було дуже мало. Нас виходило спочатку 100 чоловік на майданчик такий. Але то була сила, яку чули, яку боялися, як не дивно. Вам не погрожували після цього? Погрожували. Погрожували сусіди. Як? Вони казали, що ми бендерівці, що ми їхали звідси. Хоча чоловік маріуполець, він корінний, це я приїхала, 19 років він мене привіз. В нас прапор висів з першого дня на будинку. Він, коли захопили місто, навіть не місто, а частинку міста, да? І ходили так звані якісь чоловічки. Чоловік з першого дня вивісив прапор на будинку. Сусіди прийшли його знімати. Ігор сказав, що якщо знімете, я вас зарубаю. І вони просто побоялися. Це в якому році? В 14-му? Це в 14-му було, так. Ось, з тих пір... якісь доноси, щось таке було на вас? Ну, ні, доносів, мабуть, не було, тому що не було кому доносити. Ну, я не знаю, там же ж все-таки ми перемогли. І дуже швидко. Були вибори, які ми допомогли зробити. Ось, якось звільнили, вигнали їх всі. І чоловік військовий став, він пішов добровольцем в Азов і в Широкіно. І, мабуть, з тих пір нашу родину так трошечки обходили. Але відносились завжди з осторогою такою. Ось старалися про нас, може, лишнє не говорити. Ну, я точно знаю, що сусіди, які живуть поряд, жили зі мною, вони, можна сказати, не дуже любили Україну, свою країну. Яким було ваше життя до війни там? Ви любили свій будинок? Так, я дуже любила свій будинок. Я дуже любила свій будинок. Я за останні роки дуже полюбила Маріуполь. Тому що я сама з Вінницької області, і заводи, місто було трошки брудне до того. А тоді, з 14, 15, 16, 17 і далі, ми так розквітали. Все ремонтувалося, вкладалося багато коштів європейських, країна багато вкладала, якісь донори приходили. І всі школи майже були відремонтовані. Парки всі були такі гарні, такі славні. Яка ваша сім'я? Який той будинок? Опишіть якесь то життя. В нас не дуже великий будинок. Він, може, не на ліпшому місці в Маріуполі, тому що він між Досафом, драмтеатром, тобто там драмтеатр, Досаф, і наш будинок, тоді річка і завод Азовсталь. Я дуже любила свій будинок. Тому що ми вклали в нього всю душу і все життя своє. Ми його відремонтували, він як лялька. В мене квітів завжди багато вдома було. І такий квітник гарний біля будинку, який фотографували люди, коли йшли. Тому що там троянди росли різні, завжди-завжди квітло щось. Я любила свій будинок. Чоловік дуже багато в праці доклав до нього. В нас були дерева, була малина, ми ківі вирощували. У нас хурма росла, розумієте? Ми дуже любили свій будинок. Це приватний будинок? Так, приватний будинок. Так. Діти окремо жили? Так, у нас вже діти виросли. Донька переїхала до Києва, там в неї родина, чоловік, двоє дітей. Син в мене в Львові з невісткою, з двома онуками. А ми жили, я, чоловік і тато. Опишіть оцю ніч, коли ви вже дізналися, що війна починається. В нас якось війна почалася ще з 22-го, вона висіла вже 22 лютого. Ми після роботи пішли до драмтеатру.
ми вийшли на мітинг такий проукраїнський великий, скандували, що Путін геть від України, і думали, що нас почують, і щоб він побачив, що нема чого сюди йти, його тут ніхто не чекає. Там було дуже багато людей, дуже багато молоді, дуже багато прапорів, і то все так, так спонтанно зібралися люди, то не запланований був мітинг, просто розкидали по соцмережах, і всі зійшлися після роботи. Ми дуже пізно пішли вже додому. Тоді 23 лютого на роботі всі теж були в такому, таке відчуття, що щось станеться, знаєте. А 24-го ми чули вибухи, розуміли, що вже щось починається, але не думали, що таке щось масштабне, тому що в нас завжди чутно вибухи, майже завжди. Війна була всі 8 років під Маріуполем. І ми звикли з тим жити, до цього призвичаїлися, і ми навіть знали, де що стріляє, і з чого стріляють, чи то наші, чи то вони відповідають, чи навпаки. Ранком встала, приготувала сніданок і просто на 7 годину поїхала на роботу. Тому що в мене вже був новий об'єкт, це лікарня номер 7. Це психоневрологічна лікарня, яку ми почали робити капітальний ремонт. І знала, що прийдуть люди, і мені треба було щось там робити. Я поїхала, а вже в транспорті, в тролейбусі, коли вийшли люди на Азовсталі, залишилось дуже мало, бо так рано їдуть тільки на завод або будівельники. То жіночка підняла трубку, розмовляла видно з чоловіком, подивилася на мене і сказала: «Бомблять Київ». Я тоді зрозуміла, що почалася така дуже страшна війна. Я почала телефонувати доньці, бо вона в Києві. Не змогла зразу зателефонувати, вони були, видно, в сховищі, вже не чули. Ось, але через сина я зрозуміла, що вони сховалися і поїхала далі, тому що там були люди. Організувала якось людей, почали бомбити Маріуполь, Східний. От. Вже вибухи були, тому що вибухи були вже близько до нас, тому що ми на лівому березі, ця лікарня. Людей відпустили додому, робітників, все позакривала. Зізвонилася з керівництвом, домовилися, що ми розходимося всі, робимо паузу на 3 дні, і тоді зізвонюємося і знову починаємо працювати. Ми були впевнені, що за 3-4 дні вирішиться все, і ми знову повернемося до роботи. Але так не сталося. Так не сталося. А далі все сталося якось дуже швидко. Як в кіно, яке перемотують. І ти не розумієш навіть, як стаються ці події, і хронологію ти вже не розумієш. Тому що тобі здається, що то сталося все в один день, а то якось розтягнулося трошечки на декілька днів. Я була впевнена, що в мене чоловік пішов з дому 26-го, а його вже 25-го не було. Тому що 24-го він пішов в воєнкомат, а 25-го він отримав зброю, прийшов додому, я його зібрала за 1.5 години, і він пішов. Що відчуває жінка, яка відпускає чоловіка на війну? Він йшов і в 15-му році. Не скажу, що я не боялася, і що в мене не було тривоги, але я звикла, що він завжди захищає. Чоловік пішов, а Азовсталь поряд, міст, який з'єднує центральну частину міста Маріуполь і лівий берег теж поряд зовсім. Це було страшно. 1 березня в нас вже не було світла, не було газу і не було зв'язку. Але в нас була вода. Вода була не в квартирах, не в будинках, а вода поряд, тому що в нас є там кранички. Ось. І ти розумієш, що щось станеться. От таке відчуття, що щось станеться, і тобі не можна ночувати цієї ночі вдома.
Ми з батьком пішли в місто, почали шукати сховище. І нас ніде не взяли, тому що вони були переповнені. Сховища в місті Маріуполі не були підготовлені. Я через що кажу, не були готові не тільки люди, а не була готова влада. І нас ніде не прийняли, тому що якщо хтось собі десь звільнив якісь підвали, то вони старалися своїх зберегти, жінок і дітей. І коли ми вже спустилися до себе, ми так трошечки нижче живемо, спустилися до себе на вулицю, сусіди спитали поряд, що живуть з нами, куди ми ходили в такий страшний час. Ми сказали їм, що шукали сховище, вони сказали, що в них є кімната, яку вони збудували вгорі. Забетонували, як кладовку собі, в них будинок під горою. І що ми можемо з ними бути разом, тож ми знайшли собі де переночувати. Але то було відчуття, що не можна було ночувати вдома. І в ту ніч поряд з нами розірвалася ракета, нас видно з літаків або з кораблів, я не знаю звідки, обстрілювали Азовсталі нас, бо ми поряд, і попали в будинок поряд з нами і вибило всі вікна. І я розуміла, що ми без тата могли б не вижити. Я так розумію, десь місяць ви в них там в кладовці тієї? Так, ми були по 21 березня. Сусід зробив таке ліжечко дерев'яне і занесли три кріселка. І оце ми так якось всі там сидячи, з тих пір ми сидячи кожну ніч. Дуже тепло в діті, тому що холодно було, неймовірно холодно. От, ну, якось так переживали. Але разом, мабуть, не так лячно, тому що ти розмовляєш, ти не вдвох, а ти вже четверо вас. Від чоловіка нічого не чула в той час? Я не чула від чоловіка. Останній раз я з чоловіком розмовляла 28 лютого. Але я знала, що з чоловіком все добре, тому що кожен два дні ми ходили з татом на цей міст до хлопців. Зв'язок був по рації, і мені могли сказати, що чоловік живий, здоровий, захищає там десь місто Маріуполь. То я знала, що з ним все добре. І йому передавали, що я приходила, то він теж знав, що з нами все добре. Добре, що було такою відправною точкою, коли ви вирішили, що треба їхати? Це був оцей вибух в драмтеатрі? Чи ні? Що було? Ми виїхати хотіли ще трошки раніше, чим вибухнула бомба в драмтеатрі. Тому що ми ходили, у нас є квартира невеличка, де жила наша подруга, і ми не знали про її стан. Ось, і ми туди дійшли пішки, а коли поверталися назад, ми її не знайшли там. Коли поверталися назад, людей біля побачили з сумками, коли вони йшли до драмтеатру, тому що хтось десь почув, що будуть автобуси евакуаційні. А це десь мало бути, мабуть, може 5 березня, може 6 ми ходили. І ми з татом теж прийшли додому, зібрали чемодан і вирішили, що теж будемо виїжджати, тому що зрозуміли, що війна така дуже серйозна. Ось, і ми ходили майже кожен день до драмтеатру. Там збиралася черга людей, і всі чекали евакуаційні автобуси. Деякі люди пробували прориватися машинами по декілька, збиралися в таку колону невеличку. І я розуміла, що вони не проїжджали. Їм не давали виїхати, тому що видно обстрілювали. Тоді військові сказали, що влади нема в місті, залишилися тільки поліція і вони. Ми теж зрозуміли, що це такий латмусовий папірець. От. Але хлопці сказали нам на постмосту, і азовці, які приїздили до нас по воду в криничку, вони сказали, щоб захищати місто до останнього, і вони місто не віддадуть. Тож я за батька хотіла виїхати, але не хотіла покидати чоловіка. А 21-го просто бомба попала в наш будинок, де ми ховалися. Він загорівся, загорілася поряд будівля.
Ми вийшли, погасили її всі разом. Тоді о 8 ранку почали дуже щільно обстрілювати нашу вулицю градами. І той будинок, де ми знаходилися, його просто розбили. І попало не в будинок наш, а зовсім поряд біля нашого гаража винесло всі двері. Ми вже навіть з батьком попрощалися один з одним, знаєте. А тоді був якийсь перерив між цими обстрілами, і ми просто побігли з рюкзаком. І ми просто пробігли свій район, який щільно обстрілювали, і там далі вже пішли. Ми побачили купу народу, які йдуть пішки з дітьми, з чемоданами, старенькі люди на колясках. Ми зрозуміли, що якщо люди йдуть, то ми вийдемо. І ми йшли. Дуже багато їхало машин, дуже багато з міста. Це якраз був той день, коли вони вже давали коридор. Ми дуже вчасно вийшли. Ми зупиняли машини, але вони були переповнені. Ось. І так, потрошки-потрошки ми дійшли до кінця міста на вихід уже, а там хлопець зупинився машиною випадково. Нам просто повезло з татом. І вони, хлопці, зупинилися. Спочатку відкрили двері, посадили нас в машину, а тоді спитали, куди ми їдемо. І все. Ми попросилися виїхати просто з міста, куди вони зможуть. Вони сказали, що вони їдуть до Запоріжжя. Ми сказали, Господи, слава Богу, ми з вами. І за півтори суток під обстрілами щільними ми проїхали до Запоріжжя. Сьогодні рівно рік, як ми вийшли. О 12:30 ми заїхали на край Запоріжжя, в епіцентр. Полегшало тоді, що ви вже в безпеці менше більше? Я тоді перший раз заплакала. Як ви думаєте, в драмтеатрі, коли падала ця бомба величезна, скільки людей насправді загинуло? Бо є ж різні дані. Може, там між собою люди розмовляли, може, сусіди щось говорили. Може, там, з ваших знайомих хтось так дійшов ховатися? Так, там були мої знайомі в драмтеатрі. На той час, коли впала бомба, їх вже не було там. Тому що людей було в драмтеатрі дуже багато. І, мабуть, от як в мене було відчуття таке, що не можна ночувати вдома, так і у Світлани було відчуття, що не можна там бути. І вони десь там поряд були, в іншому місці. Там по спискам було 1200 людей десь. Я так розумію, що на час вибуху десь 800-900 було в самому драмтеатрі. Тому що дуже багато вийти і десь розміститися не було де. Всі місця, всі підвали були забиті. Тому що східний майже весь був тут, в центрі. Хто міг вийти, хто вчасно міг вийти звідти і виїхати. Ну, там точно було не менше 600 людей. Ми навіть не могли туди піти, щоб допомогти. Тому що нас так щільно бомбили. І, мабуть, через те, що я жінка, може, чоловіки би змогли пройти. В мене був страх. І не страх за те, що я загину, а за те, що я просто не дійду туди, загину по-дурному, не допоможу, і тоді діти не будуть знати, де я. А я бачила, яка кількість була біля драмтеатру людей. Це ми тоді знали вже про кількість, що там було записано тільки 1200. А я раптом, ота кількість, яка приходила, вони ж могли бути там, вони могли чекати автобусів. Ми випадково в той день не пішли. Тому що в нас той день якраз було йти до чоловіка на міст. Ми й на міст не пройшли. Той день якраз був такий дуже страшний по обстрілах. Рахуйте, 16
березня я вже про чоловіка нічого не знала. То вже остання була звістка про нього 16 березня? Так. Як ви дізналися, що він в полон попав? Ой, тут така була якась важка історія. Мені кожна новина про чоловіка давалася щось так важко. Ти приїхала до Львова, в тебе немає ніяких зв'язків. Хто би знав про твого чоловіка? От ні в яких. Чому? Тому що в Азов він не пішов, бо до азовців він не дозвонився 24 лютого, бо вони вже всі виїхали на позиції. І він пішов туди, де давали вже зброю. Всі, хто з ним поряд служив, захищав раніше Маріуполь, вони всі пішли туди, де давали зброю. Це було тероборона Маріуполя. Тоді вони всі, ну, 10 чоловік, вони перейшли до Прокопенка, але не по документах, вони просто воювали під хлопцями з Азову. Дуже не завсталі. От, і ти не знаєш телефонів тих тероборонівців, тому що ти не знаєш, де, куди він пішов, з ким він пішов. Якось друзі через своїх друзів давали номери телефонів, які я безконечно дзвонила. Тоді я весь час телефонувала в Міністерство оборони, про нього ніхто нічого не знав. Тоді я знайшла знайому теперішню, ось в Львові, яка допомогла через свого чоловіка, який вийшов пішки з Маріуполя. І він якось через своїх знайомих узнав, що чоловік був поранений. Але де він воював і в якій частині, ніхто не знав. Зате була дата, коли поранений. Ваш чоловік був поранений? Так, так. Що з ним було? Ну, я тепер знаю, що з ним було. Тоді він був поранений, у нього було осколочне поранення двох ніг і перелом. Ніг, перелом, ніг? Так. Його двоє азовців, хлопців, з якими він воював, дотягнули на собі на железяку. На Завсталі. Хто знає, що таке железяка? Ось, і так спасли його. Я його весь час шукала, Коли вже хлопці були звільнені, коли були хлопці перші звільнені з полону наші, то було 21 червня. Я знайшла друзів, хто був з ним в госпіталі на Завсталі, хто разом з ним був поряд там, воював. Їх обміняли в тому обміні. Я така щаслива, тому що я знала про свого чоловіка все погодинно вже тоді. Коли ти знаєш, коли твій чоловік вийшов, якого числа вже, тому що тобі вже сказали хлопці, як він вийшов, що він живий. Так він схудший. Не думала, що настільки, але... Наскільки? Він вийшов 42 кілограми. На 1,80 росту. А до цього скільки важив? 76. Він такий худенький, але 76 кілограм. Розказував про катування? Ні, мені не розказував. Він хлопцям розказував по телефону. Ну так, трошки, може, десь що почула, то сказав, що десь 19 разів катували. А то допити просто були. Це що, струмом чи що? Які це катування? Ну, я так розумію, що струмом били по ногах дуже сильно. Дуже били сильно по ногах, я так розумію. Про Оленівку коли ви дізналися? Про це ніч ви прокидаєтеся, ви дізнаєтеся, що в Оленівці таке сталося в липні, так? Ви знали, що він там, не там? Я знала, що він там. На той час, коли сталося в Оленівці, я знала, що він там. Тому що хлопці вже вийшли. До цього вже хлопці вийшли. Я знала, що він в Оленівці. Я навіть знала, в якому він бараці. По номеру. Якому? Четвертому. А
Але це страшно, ви знаєте, ви ж не знаєте, що там відбулося, чи він серед мертвих тих 50, чи ні, чи ви вже були на якомусь зв'язку вже з ним, ні, чи ні? У мене зв'язка не було, але я не знаю, я завжди знаю, що з моїм чоловіком. От я була впевнена, от коли ми знали про ту страшну трагедію, і мені діти набрали, мама, тато там, я кажу, з татом все добре, ще не було навіть списків. І коли почали списки, виклали росіяни списки, хто начебто загинув. І ми читали ці списки всі разом з дівчатами, які з родинами, тому що ми в той день якраз їхали в якийсь із монастирів молитися за них. Я була впевнена, що чоловіка, я була спокійна, ви розумієте, для тебе кожен вже, хто в Оленівці і хто був на Зосталі рідний. Але ти знаєш точно, що твого чоловіка в тому списку не буде. Тому що ти впевнена в цьому. Я була, і воно так і сталося. Ви, напевно, багато молилися, ні? Багато. Я за цей час, мабуть, молилася набагато більше за один рік, чим за все своє життя. Тому що коли ти щиро щось просиш, тобі Бог дає. І 1 грудня його звільнили. Звільнили. Так, 1 грудня звільнили. Я знала, що його звільнять. Я в той день написала дівчатам, дівчата, молимося, когось звільнять з наших. Звільнили мого. Звільнили мого. Я дуже вдячна всім, хто був доречний до цього звільнення. Я знаю, яка це важка праця. Тому що чоловік розказував, що не залежить, обміни не залежать від нашої сторони. Вони там знають, сидячи в їхніх тюрмах, що обміни не залежать від нашої сторони. То росіяни можуть дати добро, можуть забрати так, його, так? Так. А те, що він зараз знову пішов? Та я... По-іншому, і не уявляю, як було б. Хіба що, якби мого чоловіка списали зовсім, знаєте, це була б людина, яка не могла би там йти воювати. Але він би все одно пішов якось би допомагати по-іншому. То він зараз де і що робить? Можна говорити? Він захищає країну в 109-й бригаді тероборони, в 107-му батальйоні. Маріупольський це батальйон з хлопцями на сході. Мабуть, по-іншому не могло би бути. Я не уявляю. Я не уявляю, як би було по-іншому. Обіцяв вам, що ми визволимо Україну? Так. Що казав? Обіцяв. Він сказав, що все буде добре, ми її визволимо. Єдине, що він сказав, що це не так буде швидко, як ми би хотіли. Він завжди реаліст. І він не мріє. Так, щоб, знаєте, він мріяти може про будинок, про родину, про свою справу. Він мріє, звичайно, про вільну, гарну Україну, але він реально дивиться на речі, він бачить, що є на фронті. Вони все одно сильні, у них є зброя, що б там не говорили. Ви скажіть, коли ви приїхали до Львова, ви почали займатися квітковим магазином. Що це був за магазин? Для чого? Коли ти втрачаєш все, не знаєш, де твій чоловік, в тебе нема розуміння, хто вижив з друзів і знайомих, в тебе якась така пустота в житті, в душі, в серці. Знайшлися дві знайомих, які з Маріуполя, зателефонували, спитали, чи я не зайнята і чи не хотіла би я разом з ними відкрити квітковий магазин. Я погодилася. І ми втрьох почали без коштів
майже. Розпочали цю справу, винайняли приміщення, зробили ремонт. А для чого вам це треба було? Це щоб відворіктися? Чи так. Це для того, щоб щось трошки заробити? Чи ні. Щоб мати якусь справу? Щоб... Дівчата хотіли, мабуть, Олена хотіла заробити. І не стільки заробити, може, як якось відновити справу, тому що в неї велика справа була в Маріуполі. Мені потрібно було чимось заповнити порожнечу. І я дуже вдячна магазину, тому що він мене на той час спас. Ви розбиралися в квітах? Ні. Тільки як людина, яка просто любить квіти і любить рослини. А, ви ж казали, біля хати було багато. Так, так, да, так. Да. Бізнес пішов? Бізнес пішов, да. Так. Да, поважали маріупольців, хотіли їм допомогти? Так, да. дуже багато людей в Львові допомогли. Допомогли нам з тим магазином, допомогли з рекламою, допомогли з облаштуванням, допомогли з ремонтом, допомогли навіть з квітами, з рослинами, які несли нам купою. Для того, щоб ми могли потім продати? Так, так. Для того, щоб ми могли продати. Багато квітів, які ми продали, ми зібрали кошти на військових, на Збройні Сили України, і ми ті кошти перерахували на притулок. На притулок? Так, на той час. Гарно. І що ти купили? Якраз тоді купували оті 40, господи, ми тоді встигли якраз перерахувати їм, йому, тому що тоді так дуже багато людей не встигли йому перерахувати. Якісь машини військові такі купували, броньовані, 40 штук. Він об'явив збір, і ми встигли. Коли чоловік повернувся з полону і після реабілітації на тепер знову повернувся захищати країну, я вирішила допомагати нашому війську, нашим хлопцям, в частності 109-й територіальній бригаді, тому що вони рідні, вони захищали Маріуполь. А знаєте, своїм хочеться допомагати найбільше. Ми об'явили... То квітів вже немає? Квітів вже немає. Ага. Квітів вже немає. Є тепер пташки? Є тепер пташки. Ті, що потрібні є тепер, на війні. Є тепер пташки, є тепер рації, є тепер тепловізори і є тепер приціли. Ви в тому всьому розбираєтеся? Ну, з допомогою сина, але починаю розбиратися так. Що вже добре. Вдалося вам назбирати? Що це ми... перший збір оце зараз? Так, да, це був перший збір, який ми зібрали завдяки всім. Дуже вдячна, дуже вдячна. Скільки тому, вдалося зібрати? За скільки часу? За тиждень ми зібрали 322 тисячі. Ми покрили потреби одного підрозділу в 107-му батальйоні 109-ї бригади. Де має честь служити мій чоловік. Він вами пишається? Ви колись сказали, що ви хочете, щоб чоловік вами пишався? Ну, треба його маму запитати, але я думаю, що пишається. Ось ми купили їм рації, купили беруші, активні, хто розуміє, що це таке. Я ні. Ми купили їм хороші беруші, ми купили їм хороші рації, ми купили їм тепловізор. І купили їм приціл. Все то завезли, це все ми купили їм навіть з батареями, які на доповнення йдуть. Угу. Ось завезли це, і воно вже приносить користь і працює на перемогу. То ви самі возите тепер туди? Так, да, ми це завезли самі. Страшно їхати туди на схід? Та ні. Ні? Та ні. Якщо люди живуть на сході, якщо хлопці наші воюють, то ненадовго, трошки, можна поїхати. Чи офіційно є така вимога, що якщо ти хочеш тут жити, ти маєш працювати? Ні. Чи немає такої? Нема, зовсім нема вимоги такої, що ти маєш працювати. Ти маєш працювати як громадянин своєї країни, ти маєш працювати. Угу. Ти маєш заробляти кошти, це правда. Тому що хтось воює, хтось волонтерить, а хтось має працювати, щоб в країні були кошти, були видатки тримати армію. А якщо, наприклад, якісь є люди тут, які не мають роботи, не мають родичів і так далі, і не можуть фінансово це все самим стягнути, чи їм якось, чи вони звертаються, чи якась допомога? Дуже багато благодійних організацій є.
Ага, тобто можна звернутися? Звичайно, і ООН, УБКОН там, і право на захист, і там якась організація «Жінки за майбутнє», і ще щось, і ще щось. Саме основне, щоб людина підпадала під цю категорію, звернулася, і їй допомагають. Ну, це файно, що не лишаються. Так, допомагають, тому що наша родина теж отримала кошти від Червоного Хреста, ми отримали кошти від ООН. Так, да. І кожен місяць ми отримуємо кошти від країни. Ну, бо важливо, що, що ти ж вмієш, то шукаєш, де, що, до чого знаєш, так? Чи, чи всі люди, якби, розуміють, чи знають, де шукати, до кого звернутися? Може, хтось старенький? Допомагають, так. Особливо в таких місцях проживання, як містечка. Чим вони хороші? Тому що тут людину не кидають один на один з бідою. Завжди допомагають, завжди. Бо, я думаю, рік пройшов, може, вже трохи забувають, ні? Закордонні дуже багато допомагають. Закордонні. Якщо в середині країни, може, і менше трошечки, тому що люди більше почали допомагати армії. І це добре. Це добре. Правда. Ви не думали ні разу, щоб десь поїхати в Польщу, жити, ще щось? Типу, добре тут? Ні. Ні, я не думала про закордон. Наша родина вся залишилася тут. І діти залишилися тут, які могли собі дозволити поїхати за кордон і працювати там. Хтось має заробляти. Пані Оксано, зустрічала вас десь, може, півроку тому? А ні, напевно, 14 жовтня це було, коли ми зустрілися з вами на Галицькому базарі, і ви купували квіти. І виявилося, що я йшла на цвинтар до свого знайомого, похованого бійця. І ви тоді йшли з дівчатами на цвинтар? Ми йшли на Личаківське кладовище. Личаківське. Часто ходите до наших захисників, навіть невідомих вам? Якраз там були всі невідомі, майже всі невідомі. Там похований син нашої азовської родини, то ми ходили до нього. А всі інші мені не знайомі, але вони дуже рідні. Хожу інколи. Не так часто, може, як би хотілося. І не через це, що не знаходжу часу. Дуже важко. Емоційно важко. Так, емоційно дуже важко. Але хочеться віддати шану. Так. Хочеться віддати. Я впевнена, що ми будемо хлопців пам'ятати, будемо їм вдячні за те, що ми маємо.